кричи! Пані Тапанове, і ти теж, Плуто. От і він, єдиний, неповторний і славетний Гуфі Титан. О, я чарівник славетний, у циліндрі я завжди, з якого дістаю тварини безліч різних див. Я вам урок чаклунства дам, ви не повірите очам. І скоро стане ясно вам у світі подночарів. Що думаєш?